До Миколаївської обласної дитячої лікарні волонтер Дмитро Рябченко разом із актрисою Миколаївського театру привіз подарунки для дітей. Ми приїхали сьогодні, наразі у нас дитяча обласна лікарня. Ми сконтактували з головним лікарем, нам надали список дітей, дівчатки, ну, хлопчики та дівчатка. Ну, ми приїхали і зараз вже працює Лена з театру, да, поздоровляє дітей. 46 дітей, якщо я не помиляюся. Актриса Олена Власова, переодягнута у костюм казкового персонажа, ходила палатами, де перебувають діти із різними хворобами, та роздавала подарунки. Гостинці від волонтерів отримали діти-переселенки з Херсонщини Ольги, які лежать у інфекційному відділенні. Лежимо тут 2 дні, а перебуваємо там в общежитті. Ну як общежитті? Це було дім-інтернат. Школа-інтернат. Ага. Школа-інтернат була. Дітки, простуда, бронхіт. Він такого просто не бачив. Він, якась реакція у нього. Актриса з подарунком завітала і до 4-річного Михайлика. 6 лютого 2022 року родина потрапила в аварію, розповідає Алла, мати хлопчика. Синочку 4 рочки, у Марту буде вже 5. Ми тут на стаціонарі капаємося. Ми 6 лютого 2022 року попали в аварію. У нас травма голови. І недавно нам зробили пластину вже на голові. І це ми опять приїхали сюди кататися. З Михайлом ми кожні 3-4 місяці лягаємо опять на лікування капатися, щоб він почав говорити, ходити, щоб ручка працювала. Такі заходи покращують дітям настрій, говорить Алла. Подарунок від волонтерів лікарні Михайлик отримує не вперше. Дуже раді, що волонтери допомагають завжди. Ми в ті рази лежали, ми останній раз лежали осінню, то до нас теж приходили волонтери, давали допомогу, гостинці, то діти дуже раді, що волонтери допомагають. Дмитро Рябченко привіз близько 50 подарунків для дітей в Миколаївську обласну лікарню. Таку ж кількість напередодні завіз до дитячої міської лікарні, говорить чоловік. У нас була одразу одна категорія дитяча – це діти від 2 до 5-6 років. Чому можу пояснити? Тому що дітей дуже багато і, на жаль, ми не можемо охватити всіх. Зараз ми трішки підросли, ми вже і більш, ну, відомі, якби нам більш допомагають, то ми від 2 до 10. Це наша вікова категорія. Або хтось в Фейсбуці кидає заявку, от просто пише там староста села. От як Лімани, ми, оце остання наша була зустріч, це Лімани, ми їздили і Лупарєва. То просто староста написала, ну, бажаємо, щоб ви до нас приїхали. Ми приїхали, так. Да. Ну і зараз ми вирішили зробити дитячі лікарні. Ми вже були в міської, а сьогодні їдемо в обласну. 6 місяців Дмитро допомагає саме дітям Миколаївщини. Подарунки закуповує за допомогою інших волонтерів та іноземних донорів. Деякі іграшки передають люди, говорить волонтер. Оце все майже, що ви тут бачите, подаровано нам або якимись фондами, або нашими колегами, волонтерами, або товаришами. Зараз вже якби навіть такий формат, що нам просто в Фейсбуці всі дивляться наші акції, і хтось там пише: Дмитро, заїдьте, заберіть іграшки. Перший раз ми, мабуть, далі, на це сентябрь був. В сентябрі ми перший раз поїхали. Ми трошки якби еволюціонуємо, щось додаємо. От ми зараз працюємо з театром. Дуже велика їм дяка за це. Вони, дівчатки, актори, нам допомагають. Вони передягаються в сказочних героїв. Волонтер з аніматорами кожного тижня їздить в деокуповані та віддалені села Миколаївщини з подарунками для дітей. За потреби привозять продуктові набори, засоби гігієни та хімію, розповідає Дмитро Рябченко. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.